вітаю вас. Це програма «Громадський контроль». І сьогодні ми у гостях у владики Ніла, адміністратора Мукачівської греко-католицької єпархії. Будемо спілкуватися на тему Великодня, найсвітлішого християнського свята, яке відзначаємо вже цими вихідними. Доброго дня. Великдень – одне із найсвятіших свят, до якого ми готуємося, ну, не те, що заздалегідь, а цілий рік його чекаємо. Воно є таким сімейним, одним із головних. Розкажіть нам, будь ласка, трошки про історію цього свята. Так, дійсно, коли ми співаємо про Великдень і коли ми співаємо ту надзвичайно глибоку за змістом пасхальну утренню, то там є в тих канонах є дуже гарні такі слова, що це є торжество всіх торжеств, і це є праздников праздник. Так старослов'янська мова показує, що це є свято понад святами, і більше цього – це є торжество цілого світу, ну, але в першу чергу це є торжество християнства, тих, що вірують в Ісуса Христа. Бо історія цього свята, історія Великодня – це є історія воскресіння Ісуса Христа. Життя Ісуса Христа, якби увінчане Його славним воскресінням з гробу, що Господь виходить з гробу на третій день після свого поховання, після смерті і поховання, виходить як великий переможець. І це є основа церкви, це є фундамент віри християн. І бере початок якраз від того славного воскресіння Ісуса Христа. Вже перший Вселенський собор, який відбувся в Нікеї в 325 році, головним своїм завданням поклав таке, що ми маємо встановити таку найбільш підходящу, найбільш гарну, найбільш практичну, і яка би відповідала теж Святому Писанню, дату святкування Великодня. Це значить, що це свято було основою перших християн, і до сьогодні так воно є. Ось ви заговорили про дату святкування. Вона є перехідною, інколи збігається, інколи ні. Чому так? Як обирають взагалі дату? Саме на тому Нікейському соборі, який відбувався в Нікеї недалеко від Константинополя, саме на тому соборі було вирішено, що християнська Пасха, День Великодня, має святкуватися обов'язково після весняного рівнодення, і теж обов'язковою умовою є, щоб вона не співпадала із Пасхою ізраїльтян, із Пасхою євреїв. Ці дві умови ми дотримуємо тепер, ну, але так бачимо, що Західна церква буває так, що вона завжди святкує скоріше, а Східна церква пізніше. Дуже рідко у нас співпадають дати з ними. Но ми дотримуємося ще, скажімо, тої нікейської постанови. А якщо говорити, власне, ось про дату, ми вже визначили то, і залежить від цього, коли розпочинається підготовка до Великодня, так? Але залишається сталим кількість днів, коли ми готуємося до Великодня. Розкажіть трошки про підготовку, наскільки це важливий етап у житті християнина і важкий етап. Так, це є етап, який ми називаємо Великим постом, або також церковною мовою ми називаємо цей етап підготовки до Пасхи Святою Чотиридесятницею, яка включає в себе 40 днів Великого посту. В східному обряді сюди також є включені суботи і неділі. І потім, як закінчуємо Великий піст, Святу Чотиридесятницю, закінчуємо завжди перед Лазаревою суботою, тобто перед Квітною неділею. Перед Квітною неділею ми закінчуємо Чотиридесятницю і починається Страсний тиждень. І з неділі, яку ми мали вчора, ми входимо вже з вечірні, входимо у так званий Страсний тиждень, який тим не менше міститься у тріоді, тобто в піснях, які ми називаємо вже квітними, тобто радісними. І цей Страсний тиждень, він якби виокремлений з Великого посту, тому що є дуже такий особливий, дуже насичений прекрасними читаннями, значить, Святого Писання, Словом Божим, і також піснями, які уклали оці церкви, і які ми співаємо. Наприклад, сьогодні ми маємо Страсний понеділок, і в цей Страсний понеділок церква в особливий спосіб в старозавітніх читаннях говорить нам про постать Святого Йосифа, який
який був при фараонові великою постаттю в єгипетському краї і врятував свою родину, тобто родину свого батька Якова, врятував від голоду. Це надзвичайно прекрасна постать, святий Йосиф, Йосип Єгипетський, який був проданий своїми братами в рабство. Настільки вони його не приймали, настільки йому заздрили, що рідні брати, він був 11-й син у Якова, продали його геть в рабство. Щоб не вбивати, вирішили продати в рабство. І уявіть собі, що ця постать Йосифа, вона є прообразом Ісуса Христа, якого так само продали хто? Найближчі друзі, правда? Учень Юда, який був з Ісусом 3 роки, який належав до кола найбільш таких близьких людей, він просто продав свого вчителя. І так, що ми завжди маємо в тому Старому Завіті прообрази, які вказують нам на красу Ісуса Христа. Ось ви сказали, що вже було вчора свято, так, 25 квітня була вербна неділя. Чому ось таке свято важливе саме? Вербна неділя є чому дуже важлива для нас? Вона є якби таким ластівкою Пасхи. Чому вона є ластівкою Пасхи? Тому що вербна неділя, вона нам показує цей в'їзд Ісуса Христа на Ослядкові в Єрусалим. Але що він означає? Він має дуже глибоке значення. Тому що вже давніми пророками, коли говорилося про Спасителя світу, тобто про Месію, завжди говорилося про те, що він має врятувати людей. І ось пророк Ісая, один із найбільших пророків Старого Завіту, у своїй 53 главі його пророцтва є написано про слугу Божого, про Месію, як про ягня. Як про ягня. Тобто, в єврейській Пасхі ізраїльтяни завжди готували ягнятко. Ягнятко пеклося, і то ягнятко вони споживали в день Пасхи. І кров'ю того ягнятка вони намащували свої одвірки, і коли втікали від фараона, то ангел смерті вбивав всіх первородних, тільки ті сім'ї, тобто ізраїльські, були захищені, бо були намащені кров'ю того ягнятка. Це була 10-та кара, так звані кари єгипетські, якими Господь Бог карав єгипетську землю за те, що вони знущалися над євреями і не випускали їх. Тобто знущалися над тим народом. І що це показує нам? Що Ісус Христос входить в Єрусалим в той час, коли кожна єврейська сім'я готувала однолітнє ягнятко. Його вибирали, щоб воно було найбільш покірне, найбільш таке смиренне. І потім у Велику П'ятницю то ягнятко священники в храмі приносили в жертву. І ось в квітну неділю, коли вибирали ці ягнятка, Ісус входить в Єрусалим як Боже ягнятко, яке дається, яке віддає своє життя за гріхи людей, за гріхи кожного з нас, за мої гріхи, за ваші гріхи, за гріхи кожної людини. І він входить в той Єрусалим як те ягнятко, тому що він входить дуже смиренний на Ослядкові. Це є не входить як воїн, правда, на коні, або як там Олександр Македонський, або як якийсь римський імператор, але входить як смиренний Месія, який входить як ягнятко. І потім у Велику П'ятницю, коли тих ягняток жертвували, Ісус Христос саме тоді віддав своє життя на хресті. Тобто він виконує це пророцтво Ісаї і показує те, що Спаситель є тим ягням, є тою жертвою, яка приносить себе добровільно за спасіння кожної людини. Тобто та кров Ісуса Христа, який став Божим ягнятом, вона омиває всі наші гріхи. Тому апостол Петро у своєму посланні говорить такі чудові слова. Він каже, пам'ятайте, брати, що ви відкуплені не сріблом чи золотом, але кров'ю Ісуса Христа, невинного Божого ягняти. Петро вже потім, після воскресіння Ісуса, зрозумів, що Ісус Христос став тим ягнятком, яке принесло себе в жертву за людство. Тому квітна неділя має таке глибоке значення.
Знаєте, я як звичайна християнка маю до такої події, як Воскресіння Христа, більше запитань, ніж відповідей. І одне із основних запитань ще з дитинства мене цікавило, що ось, а якби Іуда не продав Христа, чи була б інша розв'язка такої ситуації? І вже зараз, вже в такому свідомому віці, я собі розумію, що тут причиною смерті і воскресіння Христа став не Іуда, який його продав, а на все була воля Божа. Саме так. Саме так. Ісус постійно це підкреслює в своїх розмовах з учнями і теж в своїх промовах до народу, що Він прийшов виконувати не свою волю, але волю Небесного Отця. І коли приходить цей час страждань, коли приходить Велика П'ятниця, коли його було ув'язнено в четвер ввечері, і потім в п'ятницю був цей суд над ним, несправедливий засуд, засуд Синедріону, потім, коли Пилат вмив руки, що я не винуватий, ви самі цього хочете, Пилат теж відмовляється його захищати, видає його на розп'яття, то дійсно ми бачимо, що як Ісус іде, виконує волю Отця, що Він сам вибирає це. Він сам вибирає це, тому що так Він покаже світові любов Бога до людини і свою любов до людини. Це є те, як, в який придивний спосіб людина є відкуплена. І та жертва Ісуса Христа, вона є настільки неймовірна, що, наприклад, святі дуже часто думали собі, що чи мусив Бог так страждати і померти, щоб спасти людину. Наприклад, святий Альфонс має таку прекрасну цитату, він каже, що коли Ісус народився в Віфлеємі як маленька дитинка, коли Марія його сповила і поклала в ті яслі, з яких їла худоба, ні, їли тварини, і каже Альфонс, одної сльози його би вистачило, щоб змити наші гріхи, тому що це було дитятко Боже. В ньому були дві природи – людська і Божа, Божа і людська. І каже, одної сльози Бога чоловіка, маленького Ісуса, вистачило би, щоб змити наші гріхи. Але Він хотів чогось більшого. Він хотів показати, що Божа любов є неймовірно глибока. І що Бог так сильно тебе любить, що віддає за тебе своє життя, віддає за тебе свого сина, за людину. Ну, це є глибина Божої мудрості, але це є теж та незмірима глибина Божої любові до людини. Ми її ніколи не зрозуміємо. Ми можемо лише так з подивом думати про неї і потім бути вдячними, але зрозуміти цю любов, ну, неможливо по-людськи. Зрозуміємо, може, коли будемо біля Ісуса в небі. Так. Цей тиждень, він є таким досить складним, він є надзвичайно важливим, оскільки Страсний тиждень розповідає нам про останні дні земного життя Ісуса. Розкажіть, будь ласка, трошки ось про кожен день. Саме так. Кожен день Страсного тижня, він є так покладений церквою, щоб через читання Святого Письма і теж через участь у літургії ми глибше розуміли цю жертву Ісуса Христа, щоб ми теж увійшли в ту таємницю Пасхи. Бо таємниця Пасхи Ісуса Христа – це не тільки Його воскресіння, але це є Його смерть і Його воскресіння. Це є Пасха Ісуса Христа. Вони є завжди разом. Його жертва, Його смерть і Його славне воскресіння. І, наприклад, сьогодні в тих піснях, які ми співаємо в особливий спосіб в часі літургійних відправ, в часі утренні, вечірні, то в часі тих читань також Святого Писання церква кладе нам постать Святого Йосифа, якого продали брати. І потім, коли брати голодували, коли не мали хліба, вони приходять в Єгипет. І вони свого брата не впізнали, бо він був великий управитель, який розпоряджався всім добром краю, був правою рукою фараона. І коли вони його впізнали, то були дуже перелякані, що зараз він буде їм мстити. Але він каже, ні, брати мої, Господь привів мене сюди через те, що ви мене продали, для того, щоб я вас прогодував. Щоб вас врятувати, я мусив через все це пройти, через зраду, через страждання він перебував у в'язниці. І
І ось так Бог діє, що ми ніколи не знаємо, до чого приводить страдання. А страдання, яке ти приймаєш терпеливо, яке ти приймаєш з вірою, що Бог в тому страданні є з тобою, воно завжди приводить тебе до воскресіння. І той момент зустрічі Йосифа з братами – це є момент воскресіння. Бо брати, коли він сказав «Я є ваш брат», вони зразу чекали на те, що зараз їм буде кінець. А він каже «Ні, ви ж мої брати, я за вас все це переніс, щоб тепер дати вам хліб». І воскресіння Ісуса Христа, воно теж дає нам це, те, що Господь годує нас вірою і годує нас теж своїм тілом і кров'ю. Потім другий день ми згадуємо, наприклад, про притчу, про те, що як ми повинні прожити своє життя, що ми повинні бути як смоковниця, яка приносить плоди. Ми повинні бути як виноградина, яка приносить плоди. Ми повинні бути як людина, якій Бог дав певні таланти, але ми ті таланти не закопаємо в землю, але будемо ті таланти розвивати. Тобто будемо старатися так прожити наше життя, щоб робити навколо себе багато доброго. Бо це нас учить жертва Ісуса Христа, що ми маємо ті свої таланти, хто має талант лікаря, хто має талант вчителя, хто має талант працівника, якогось ремісника, хто має талант якогось доброго майстра, чи що. Що завжди той талант має послужити людям. І то ми тепер бачимо, правда, в цей час, в час такий нелегкий, в час цієї пандемії, яка фактично минулого року нам Пасху так зробила дуже такою. Да, в новому форматі і важкому. І ми були так заскочені цим. Але що ми побачили? Ми побачили ту працю лікарів, ту працю священників. Ми побачили, як наша молодь робила онлайн-трансляції, допомагала священникам. І це було якраз показати, ні, що я свій талант використаю зараз на славу Божу. Бо Бог прославився в тому, в лікарях, в тих всіх речах, які робила церква, але в особливий спосіб теж в тій допомозі, які люди давали один одному, то було щось неймовірно прекрасного. Власне, про традиції хочу з вами поговорити, людські, так? Ну, все ж таки, всі мають свої власні традиції, там, розмальовувати яйця, пекти Пасху, навіть про цей же Страсний тиждень, так, говорять Чистий четвер і тому подібні там речі. Наскільки це Церква сприймає всі такі традиції? Традиції є річ прекрасна, тому що традиція завжди вона народжується в певній культурі, в певних звичаях. Сюди входять теж різні речі, які ми бачимо навколо себе, які нам передали, скажімо, наші дідусі, наші бабусі. Але завжди важливо є, щоб та традиція була очищена від певних забобонів. Тому що забобони вже є річ погана. Де входить забобон, там потім з'являється різне ворожбитство. Це вже є таке несумісне з християнством. Люди звикли казати, що є біла магія, є чорна магія. Насправді магія є лише одна, і вона походить від злого духа. Традиція є дуже гарна. Дійсно, ми бачимо, що наприклад, від маленьких дітей бачимо, як наші бабки чи дідусі переживали там Великий Четвер, переживали Велику П'ятницю, як вони старалися, щоб все було приготоване в найкращий спосіб. Пеклася Пасха, варився шовдар, потім варилися яйця, робилися писанки для того, хто приходить поливати. То все було потім таким діленням тої радості, або що воно означає? Воно означає той пасхальний кошик, воно означає, це якби такий передсмак небесного бенкету, до якого ми є покликані. Ісус дуже, дуже часто говорить такі притчі, що один господар справив велику вечерю, зробив бенкет, весілля своєму синові. І він завжди показує, що християнство
воно завжди веде до чогось прекрасного, веде до великого бенкету, де буде Бог, де буде Пресвята Тройця, де буде Діва Марія і де будемо ми. І що, чому ще це є так дуже важливо? Що Воскресіння Ісуса Христа, воно нам показує перемогу людського тіла. Тому що Ісус, коли виходить з гробу, Він виходить із своїм тілом. Його тіло не залишилося в гробі, але Його тіло воскресло. Тобто ця природа, людська природа, яку Він взяв на себе, в тій людській природі Бог зробив велике диво. Він є первородний з мертвих. Той перший, хто переміг смерть. І до цієї перемоги, як первородний, то значить, як брат наш, як наш первородний брат, що перший вийшов з мертвих, він також показує, що і наші тіла мають цю велику вартість. Що наше тіло не просто піде в землю там і пропаде. Ні-ні, наше тіло там чекає на момент того воскресіння, яке зазнав Ісус. І якщо наше тіло має таку велику вартість, що воно воскресне таким, яким воно є зараз, але то буде тіло прославлене, то значить, що це тіло має радіти, має брати участь в бенкеті. І той пасхальний кошик, який є такий, скажімо, надзвичайно пишний, ні, надзвичайно гарний, що він є якраз тим, що наше тіло зазнає чогось надзвичайного, того воскресіння Ісусового, бо він є первородний з мертвих. Наш старший брат, який вийшов з гробу, і в певний момент ми всі вийдемо з гробу. Всі наші батьки, наші родичі, ми всі будемо воскрешені. Дякую вам дуже гарно за цю розмову. Наостанок, можливо, нашим глядачам побажаєте щось у такий день? Хотілося б побажати, звичайно, щоб ми мали дуже сильну віру в Ісуса Христа. Щоб ми пам'ятали, що Він повинен бути центром нашого життя. А коли Ісус стає центром нашого життя, тоді все навколо нас набирає прекрасних кольорів. І тому Пасха, вона так підходить до того часу, який переживаємо зараз, коли все починає оживати. І ті магнолії, і ті сакури, і ті каштани, вся природа якби набирається тепер тої Божої сили, щоб радіти, щоб дати людині велику радість в ту силу життя. Але сила життя – це є Ісус Христос, це є Його воскресіння, це є Його жертва за кожну людину. І тому для нас дуже важливо є цю віру побільшувати в собі і передавати своїм дітям. Тому я би хотів побажати нашій рідній Україні, щоб вона процвітала, розвивалася, щоб наша влада знаходила ті найкращі рішення для свого народу, щоб наш народ мав і добрий економічний розвиток, щоб ми не змушені були ходити по Європі, шукаючи роботу, але щоб наша молодь могла знайти роботу тут вдома. Побажати того, щоб наша молодь дійсно була окрасою нашого краю, нашої країни. Побажати того найголовнішого, що сьогодні Україна і цілий світ так потребує – миру. Миру на Сході, миру Христового, щоб наші воїни не гинули, але щоб ми жили в мирній країні, щоб там на Сході теж настав такий довгоочікуваний мир. І побажати того найкращого Великодня нашим воїнам, їхнім родинам, тим, хто пережив важкі моменти цієї пандемії, кому зараз є дуже важко, хто втратив своїх родичів. Багато людей Господь покликав у цей час до себе, але ми, як церква, несемо ту надію, що вони є живі, біля Господа, і що Пасха Христова, Воскресіння Ісуса Христа всім нам дає то найголовніше – надію на те, що Бог є з нами, що Бог нас любить безконечно, тільки треба мати відкрите своє серце. Дякую дуже гарно вам. Нашим глядачам нагадую, що це була програма «Громадський контроль». Залишайтеся із телеканалом «М-студіо».